Тим часом в обласному центрі започаткована традиція проводити всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків на призи заслуженого майстра спорту України Катерини Бурмістрової. Свідком перших змагань став наш кореспондент Сергій Кузьменко. Змагання відразу стали представницькими, адже на кину спортивної боротьби вийшло понад 100 учасників. Як для першого разу, досить масштабно. Когда обратились ко мне с таким предложением, конечно, почувствовала огромную гордость. Вот, очень приятно. Были сомнения по поводу проведения, потому что провести турнир это всегда сложно. Но, скажем так, были спонсоры, помогли. И в конце концов у нас получилось на турнире больше 100 участников. До обласного центру прибули команди з Полтавської, Чернігівської областей, а також Києва, Ромен, Білопільського району. Проте найбільше представництво склали господарі турніру сумчани, які, по суті, й домінували на килимі. Більшість тренерів, молодих тренерів, які привезли своїх вихованців, свого часу навчалися у нашому Сумському державному педагогічному університеті. І нещодавно, як кажуть, сиділи за учнівськими столами, а зараз вони вже тренери, можна навіть сказати, з великої літери, тому що у кожного, кожен з них привіз більше 10 своїх вихованців на наш турнір. Долучився до змагань і Національний олімпійський комітет, який завітав на турнір із подарунками та спортивною атрибутикою. Каждый турнир, каждое соревнование, проводимое в нашей области, это новый этап роста популярности определенного того или определенного вида спорта. Я думаю, дан старт еще одним соревнованием, и они будут уже традиционно проводиться ежегодно. Нам нужны такие спортсмены, титулованные, как Катя Бурмистрова и много других спортсменов. Наступного року організатори мають розширити географію турніру, а також запросити на змагання і представників слабкої статі. На жаль, на Сумщині жіноча боротьба не є досить популярною серед дівчат. От з дівчатами в наших областях проблеми, тому як по взрослим, так і по малышам теж завжди складності. Тому більше у нас ті регіони розвивають жінок, яких ізначально представлені були, це Львов, це Донецька область, це Київ, там більше займається. Переможцями у своїх вагових категоріях стали представник Білопільського району Володимир Сема, вільники обласної ДЮСШ Матвій та Марк Серешенки, Андрій Ткаченко, Роман Буштаренко, Андрій Стеценко. Також на п'єдестал пошани зійшли вихованець місцевої школи вільної боротьби Богдан Остапенко та динамівці Ілля Котовський, Олег Легкий і Єгор Сенча. Сергій Кузьменко, Антон Загайко. На часі новини.